Альберт Панченко – один з тих учасників Майдану, хто за будь-яких емоційних сплесків залишався спокійним та розсудливим і намагався допомагати постраждалим. Моє таке відношення, я не приймаю участь в силових цих акціях і не вважаю виновним за преступлення якогось сотрудника і дати йому по голові кирпичом. Я вважаю, що це несправедливо. Хронологію подій на Майдані Альберт пам'ятає дуже чітко. Ті кадри, які вся Україна бачила на телеекранах, йому довелось бачити на власні очі. Видел тех самых строительных рабочих, про которых рассказывали, что они были в помещении, в здании, когда их выгнали, раздели голых и стреляли в спины. Помню тоже, что на носилках несли, и они были раздеты, на спине были видны следы от этих резиновых пуль. Невід'ємною складовою Майдану були і виступи на сцені політичних діячів. Деякі неоднозначні промови увійшли в історію. Та й тоді реакція на них була відчутна. Выступал Яценюк со своими вот этими словами про кулю в лоб. Мы стали свидетелями. Ну и тоже это вызвало среди народа большое недовольство. Мы еще тогда как бы и не знали, что уже есть или в скором времени будут жертвы первые погибшие. Альберт зазначає, що протягом всієї революції панувала толерантність. Люди з усієї країни чітко розуміли, чому вони виходять на Майдан. Ми розуміли, що люди вийшли не проти, або не за, вірніше скажем, якогось лідера, а проти того, щоб влада перестала воровати, проти преступної влади, називаємо це так. Напередодні Дня пам'яті Небесної Сотні Альберт щоразу нагадує всім про те, що на Майдані загинули і постраждали люди з обох боків барикад, а винних в цьому так і не знайдено. Можна все-таки требовать от правительства и, в частности, от прокуратуры, чтобы провели до конца это расследование, кто были те самые люди, которые третья сторона вела огонь по сотрудникам и по митингующим для обострения провокации, на что это было все рассчитано. Події Майдану для України назавжди залишаться показовими і лунатимуть в серцях українців. Та якими б не були Майдани в майбутньому, найголовніше – не допустити пролиття крові знов. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.